Дальше. Зверніть увагу. Ось тими чорними лініями вказано. Місто Львів розірвано на дві частини. Північна і південна частина. І ви бачите, що тільки отут. Отут у нас є той прохід, і він весь впирається. Він весь впирається в центрі міста. Значить, кілька доріг з цієї сторони, кілька доріг з цієї сторони. І вже в рамках 2003 року ми наголошували, нам обов'язково треба отут побудувати через знесіння ще одну дорогу, щоб частину транспорту пустити з північної і південної частини міста в обминання центральної частини міста. Далі. Вже в рамках 2003 року ми пропонували, нагально пропонували, через скверик напроти обласної державної адміністрації, там є доріжка, зробити дві дороги. От одну дорогу біля адміністрації, другу дорогу там за пожежною частиною, і зробити двосторонній рух, щоб через вулицю Підвальну не йшло два одинарних потоки. Значить, це нічого не змінилося. Обласна державна адміністрація на той час нас підтримувала, тому що це мова йшла не про вулицю Винниченка, а дорогу паралельно вулиці Винниченка, і ми могли загородити ту адміністрацію. Ця робота не виконана. Також не виконана робота по зглажуванню отут ділянки на вулиці Пстрака Клепарицька. Вулиця Клепарицька сьогодні практично не використовується. Бо сьогодні, зверніть увагу, ми маємо Городоцьку, ми маємо вже відремонтовану Ярослава Мудрого, стоїть зробити той кусочок, і ми отой транспорт отако пустимо аж на вулицю Лилипинського, і він обмине центральну частину міста. Отак треба вирішувати проблеми центра міста. В центрі міста проблема не вирішується, вона вирішується навколо центра міста. Ось. Так, я вважаю, далі. Оце мова йде про цю ділянку. Там 100 метрів дороги. Далі. Оце ділянка, то та транзитна ділянка, про яку я говорив, і так вона виглядає. Зверніть увагу, там дорога є. Вона ще була в 12 столітті там. О, а просто її просто не використовують. Просто люди не зовсім подумали, коли вони. Та ж на знесіння це буде впливати тільки благоприятно. Далі. От тут сказано, пасажирські потоки усіх січеннях міста, ви бачите, мова йде про тисячі. Сихів це порядка там 10-12 тисяч пасажирів в годинний пік. А от північна частина і південна частина в одну сторону 8, в другу сторону 7 тисяч, 15 тисяч разом. Далі. А, це важливо. Значить, на сьогодні оця карта, яка показує, як наше місто покрито послугами електротранспорту. Значить, ви бачите, практично місто закрито електротранспортом, що дуже важливо. Значить, ми не далі вважаємо, що у місті не може бути такий однобокий розвиток транспорту. Має бути дві конкуруючі системи автобусного і електротранспорту. По-перше, вони дублюючі, це підвищує надійність перевезень. Тобто, якщо світла не буде, а будуть їздити автобуси. Не буде бензину, будуть їздити тролейбуси. Ми пропонували в рамках цих робіт подальший розвиток цієї системи. І на сьогодні, в принципі, є зрушення. Ми запропонували надалі продовжити від церкви Пресвятої Богородиці до Санта-Барбари тролейбус. Це всього-навсього кілометр. І ми фактично забезпечимо Сихів електричним транспортом. Тролейбусом. Не тримаємо, а тролейбусом. Далі. Буде побудована лінія Сихівського трамваю. Хай собі буде. Не буде побудована. Будемо продовжувати далі тролейбус до вулиці Карбишева. І війдемо в другу. Будемо мати дві лінії до центра. Перший і 24-й. Далі. В рамках цього пропонується продовження тролейбуса до вулиці спочатку тролейбусної, а потім в односторонньому русі до вулиці Стрійської з правим поворотом. Так само звідси, отой кусочок, з лівим поворотом. Це потрібно для того, що у нас оця точка, це найкритичніша точка в мережі, тролейбусній мережі міста Львова. Якщо тут розірвати ту ділянку, то місто Львів тролейбусно розірветься. Тому що ця частина міста з цією частиною міста вже буде не з'єднана. Тобто то критична точка. І нарешті ми маємо можливість забезпечити Майорівку, бо в цей час були ідеї продовжувати трамвай до Майорівки. У Тупічні, там нема дороги, не можна її зробити. А от зеленою завернути на Майорівку тролейбусом без ніяких проблем. Ідемо далі. Автобусним транспортом, ви бачите, місто практично забезпечено повністю. Оця ділянка вже забезпечена, зразу скажу. От там вже пустили на муроване дорогу, так що є.